силам, ков крыницим ся роди. Лемко я силемко в криницимся родив, поясеним версі, що я ся находив. Гей, що я ся находив. Гей, що я ся находив. Що я ся находив горами, лісами. Горами, лісами. Що я ся находив горами, лісами. Карпати, Бескіди, Барзмі, жаль за вами. Гей, Барзмі, жаль за вами. Гей, Барзмі, жаль за вами. Отак щороку, як журавлі з вирію, прибувають лемки звідусіль на свою батьківщину, коту тепер символізує фестивальне поле у селі Ждиня. Прибувають з півночі і з заходу Польщі, з України, зі Львова, з Тернопільщини, навіть з Донеччини, навіть з-за океану. Страшна ця сила, туга за втраченим рідним краєм, рідним селом, рідною хатою. І хоч прибульці оці виглядають весело, бо ж лемківська ватра – то для них свято, свято на батьківщині, але гляне збоку на ці авто з мобілями, на ці намети на горах і долах, і сприймає все це як табір біженців, табір вигнанців. Палає, доспіває, дотанцює чергова лемківська ватра, але в їхній пам'яті, у їхніх серцях вона не згасне. Бо пам'ять – це єдине, де ще живе, і, скажемо так, буде жити їхня батьківщина лемковина. Житиме у старих фотографіях, у спогадах, у звичаях, у мистецтві, у танці, у поезії, в пісні. Пісні найбільше, бо лемківські пісні, завдяки знаменитим сестрам Байко, давно вже стали всеукраїнськими, так само, як завдяки лемківським хорам і ансамблям зі Львова, Калуша, Івано-Франківська. Шану собі на коника, шану собі на коника, та
В оселі родини Кищаків пам'ять про Лемковину – це домашній музей лемківської різьби, створений колишнім викладачем англійської мови у політехніці і одночасно спадковим різьбярем Степаном Кищаком. Пане Степане, відтоді, як ми були тут у вас, коли ми готували передачу про різьбу, я бачу тут у вас у музеї появився новий експонат, оцей макет церкви. Звідки він? Цей макет церкви – це є церква з Балутянки, там, де я родився, на Лемківщині, Сянський повіт, гміна Риманів, то біля Риманова Здрою. І як це сталося? Мій колега ще в дитинстві, я ходив до Риманова до школи, а тепер його родич є великий чоловік, але кров лемківська. І він побачив, що цю церкву, яку поляки нищили по інших селах, зберегли, і він рішив відновити. Я з ним говорив на цю тему. І через 3 роки вони відновили цю церкву. До цього причинився теж бургомістр з Риманова, Фарбанець і інші з Коросна. І уявіть собі, вони тут приїхали, запросили 25 чоловік на відкриття цієї церкви. 500 чоловік на примірка горі, де було видно Коросно, Ясло, і в ту сторону до словацької границі ми до 12:30 вночі святкували, розумієте це. Це було велике диво, і мені передали макет цієї церкви, розумієте? І я, в мене музей поповнився, я сказав, щоб обов'язково запросили, як наш хор буде їздити до Ждині, наших хористів, щоб запросили. Вони обіцяли, не знаю, чи це зроблять, чи ні. Лемковину, так? Лемковину. До тої церкви? До тої церкви. А та церква, вона не перетворена в костел? Вона... Ні, вона зовсім виглядає так, як виглядала, тільки відновили і повністю. Повністю тільки... Ну, а яке її призначення буде? Іконостасу там немає, звичайно. Є іконостас. Є іконостас? Є іконостас. Що зроблено? Правда, нема тих царських воріт, яких згадується, що в Балтянці були царські ворота з 15 століття. Нема. Кажуть, що вони є в Сяноці. От в мене є копія. З руками орлам, лисицям, ведмедям і іншій різьбі довелось потіснитись, щоб дати місце новим експонатам – писанкам Терези Кищак, співучій учасниці хору «Лемковина». Писанкам Терези Кищак і писанкам її дочки Ольги Кищак.
Я закінчила Бориславське педучилище фізичного виховання і зразу поступила до Дрогобицького педінституту філологія і філолог. Філолог, що згодом стане майстром народної творчості. Я пригадую, як я познайомився з паною Терезою. То було, наскільки я пам'ятаю, в Шевченку і Мгаї, коло тої церкви, що лемки її збудували, щоб відтворити якусь конкретну церкву на Лемковині, не пам'ятаю вже яку, дерев'яна церква, і там було таке лемківське свято Кермеш. Так, пані Тереза? Так, Кермеш. І там чомусь у нас мова зайшла про лемківські страви. Здається, я вам розказав про киселицю, якою нас частували на лемківській ватрі в Ждині. І ви сказали, що ви вмієте її варити і знаєте також інші лемківські страви. Так було чи не так? Мабуть, було так, бо ви пам'ятаєте краще, значить, так було. Ну, про лемківські страви та пам'ятаю, бо мама і книжечку я написала. Традиційні лемківські страви. От вона, ага. Он там є. Он. Добре, ми традиційні лемківські страви. Ага. А перша страва то є киселиця лемківська, киселиця, яку весь час обов'язково це була на святий вечір, обов'язково мала бути киселиця. І інші страви, з грибів, вареники, то все, а головна була то киселиця. Про страви поговоримо іншим разом, а зараз поговоримо про писанки. От ви вже приготувалися, маєте в руках писанку. Що це за орнамент? Це є оригінальна лемківська писанка, яке мусило бути сонечко. Це є зображення сонця. Сонце – це життя. І на лемківській писанці мусило бути сонечко. І то є натуральна писанка мами, на яку мама писала, таку я запам'ятала. І я завжди пишу такі лемківські писанки. А особливо таку, яку є сонечко і гілочки. Маленькі сонечка, великі сонечка, але обов'язково мусило бути символ життя. Сонце мусило бути на тих на лемківських писанках. Вчені кажуть про це солярний знак. Солярний знак, так. Ну, а так на загал, ви так, скільки є таких варіантів лемківської писанки? Я бачу тут оціла таця переді мною, тарілка така велика і вся заповнена. Різні варіанти, дійсно, багато зустрічається з тим сонечком в різних композиційних схемах, так би мовити, але різні набори. Скільки так більш-менш таких варіантів лемківської писанки є? Та є багато, ну, з 10 навіть може бути з таких, бо то, але все воно те якось пов'язано було таке з життям, побутовим життям. Тут ніби є побут на тих писанках, лемківський побут. На Лемківщині всі писали писанки. То такої хати не було, бо Великого дня не було без писанки. Всі писали, але були такі, що краще писали, і до писанки теж треба мати, бо то є мистецтво. Треба мати хист до того. І моя мама писала, і вже в кольорах. Не тільки один кольор, а різні кольори вже писала. І писала дуже гарно писанки. А ті писанки дівчата дарували своїм коханим, хлопцям, парібкам. І приходили, я була маленька, я пам'ятаю, як приходили дівчата, особливо сусідка така, приходила і «Нанашко, напишете мені писанку!» І Нанашка їй писали писанку, бо писали дуже гарно ту писанку. І потім писали дуже багато, до 50-30 мало бути в кошику. Дівчата вели хоровод коло церкви, співають. А такий, он такий, он з такими лапочками різними, з кривулечками. То все є лемківська писанка. А коло церкви, як розклали ті кошики з тими писанки, то було дійсно Великдень писанка була. А потім ті писанки і священникові дарували, бо священник, коли посвячував, то жінки дарували священникові писанки. Що священника була велика колекція велика писанок. Велика колекція писанок. І писанки були різноманітні, різнокольорові. Отакі, як ми тут бачимо, то є різні кольори були писанки. І були ще писанки білі,
білі по білому. От бачите, то є зовсім інше. Ці писанки я написала цього року, це цьогорічні писанки. Бо я писала ті, а тепер хочу, щоб показати, що ще як пишеться білим по білому. Ага, що залишається більшу площу, складає природний колір яйця. Природний колір яйця білим. Але то писано, то не є, щоб це було якимось олівцем, це є все воском написано. Тобто і ті білі великі площини закладалися воском, так? Ні, не білі великі. От я розкажу, як, яка техніка. То є зворотна техніка. Все писалося отакого, такого кольору. Спочатку жовтим, бо слабший, потім якийсь чи зелений, чи червоний, а потім темніший кольор. І от так, наприклад, оця писанка. Жовтим, червоним. А і потім і то все написала я один колір жовтий, замалювала жовтим. По жовтому написала червоним, замалювала знову червоним. І та була писанка червоним. Коли вже все це закінчилося, то відбувався така техніка зворотня. Дома то клали до квасу з капусти. Або оцет, як вже був. А тепер я це робила в оцті, або вже є хімія відбілювач. Отой що жінки знають, відбілювач, я просто їх клала, оті писанка була червона, наприклад, я поклала до відбілювача, воно відбілило і стало біле. Ну добре, а чому воно не відбілило в тих місцях, де оцей орнамент бо тут є віск? Бо тут віск був. Бачите віск? Я його не зняла. Я його не зняла, але можна його знімати. Бачите, маємо, от все це є. Все це є. Зрозуміло. Тому не взяла, бо то є віск. То це держав. І я її віск не знімала, бо моя дочка Оля теж пише писанки, тут є теж її писанки. То вона каже: мамо, не знімайте віск, хай буде з воском. І вони були на виставці в музеї етнографії художнього промислу. А цей станок, що на вас, то мамин чи ви собі пошили? То є, оце все є, цей кабат, запаска, то все є мамине. Але той горсетка вже не є мамина. Я маю і мамине, але я то на концерт беру мамине, а ото не є мамине. То мені шив, ви знаєте, з Індранової, з Польщі, Гоч. Такий, чули ви Гоча? Зінданову чув, а Гоча не чув. Про Гоча, який весь час робить там свято від Яна до від Русаля до Яна. В нього є великий музей лемківський, вся побутові речі у нього є. І він теж займався кравецтвом, він мені то пошив. І тут навіть написано є, що для Терези Кищак шити. Це називається спідниця кабат по-лемківськи. То є мамине, то є більше сторічної давності. Дивно, що спідниця називається кабат. Кабат. Верхня одежа. То є фартух, запаска по-лемківська. Ага. Запаска по-лемківська. То теж мамине, то є більше сторічної давності. Все мамине, моєї мами. Ви на закінчення, очевидно, нашої передачі дайте нам смачний рецепт киселиці. Розказати про рецепт киселиці. Киселиця робиться з вівса, з вівсяної муки. З вівса. Дома мололи на млинці то все, потім заквашували натуральним квасом, коли вдома тільки хліб пекли. І завжди лишали квасок. Там в тому кориті був той все квасок, і на тому кваску клали кусок кваску до того, до води трошки кваску, і так ота мука квасилася так 2 дні. Ну, то залежно від погоди, де воно стоїть, як має бути в теплі. І коли воно прокисло, проціджували. На марлі чи там на друшляку проціджували, так. І потім варили, розбавляли водою, бо то, щоб не було, господиня знає, скільки, яка пропорція має бути, і варили, обов'язково давали, і я тепер даю, кмин мусив бути, кмин, теж цибулька, сіль, перець, лавровий лист,
Можна бути там навіть шкварки могли бути, але могла бути обов'язково мусить бути льняна олія. А я все жду, коли буде щось густіше, бо то все-таки квас, розчин, все. А що густішого чогось не буде, бо я вже не пам'ятаю такі Ні, сорти. Вона була рідка, але їли її з хлібом або з картоплею. От наливали на миску і клали туди картоплю. І так їли або фасольку, або біб варили, або їли просто з хлібом. День називається Михайло Фурман, тут є моя жінка Гражина. Проводимо таку правдиву старолемківську хату-карчму, до котрої всіх запрошаємо, щоб приходили і їли кишеличу, і бринджу, і сало, і всіх солодкі речі. Походимо з Ріпок, біля Висовий, недалеко. Дуже дякую і поздравляю всіх. Що там у вас на горі написано? О, власні, то барс. Дуже важливо там є написано. Та берте, та їчте, та не дайте ся просити. Панове, ви їсте киселиця, ви що лемки маєте? Я є лемко від Кросна, село Зендранова. Там, а народився в Полянах, брат Зендранові. Брат Зендранов. Так що ви до киселиці маєте спеціальний сентимент. Спеціальні. Тому я попросив пан, щоб мені киселицю подали. І просив я рецепти, як приготовляти, бо я не знаю. Я виїхав звідси, тобто мене депортували в 45-му році, як я мав 9 років. То ви останній раз їли киселицю в 45-му році? Та десь так, мабуть. Я був далеко, приїхав на свою лемківську землю, де мої ще діди, прадіди тут були, родили. Мама з Зендранова, тато з Дальова. Мій барс приємний, живе на тій землі. Вже на протязі 10 років я тут все є. Але 4 роки не був і тягнуло мене як магнітом, щоб він приїхав тут. Піздрітися на наше горе Лемківське, наше рідне, бо то є шитко наше. Колись було наше, і в мене серце було, коли я піздрів на мапу, як повідають, вже ж трохи кузне наше. Але я знав, що то ж було шитко наше. Рідна лемковино, зелені Карпати, де був лемко не був, де згадати, де Лемко не був, де Лемко не був, мусить вас згадати. А повідь мі, Стефанку, кілько маєш рочків, отка єс приїхав до нас? Я мам 6 рочків, а приїхав з Івано-Франківська. Біда долом селом, ішла біда боса, опасалася мотузком, вісять сомплі з носа. Все. А повідь, Стефанку, повідь, хто тебе навчив такого верша? Мене навчив дід, бо мій дідо дуже хотів, щоб я розмовляв з ним вдома по-лемківськи. Що? І знаєш з дідом радити по-лемківськи? Ну, дещо знам, а дещо ні. Малина сина. Забудем. Покла життя. Покла.
наше споминати будемо.